Всім привіт! Від сьогодні я розпочинаю Legacy Challenge, але я не буду створювати нову родину. Я вирішила створити сімейне дерево, заповнити всі прогалини історії окремих сімей, які відомі у всій франшизі Sims, такі родини як Ланграб, Гот, Альто та інші. Я буду користуватися матеріалами з відкритих джерел, з Ютуба, з Sims Wiki, те, що я знайшла в галереї. Буду брати реальних персонажів Sims із цих родин та заповнювати сірі плями їхньої історії, відповідно до того, що там я нафантазую, і буду все це розповідати в Ютубі. Також, якщо це буде комусь цікаво, я зможу надати доступ до свого сейву, завантажу купу цих персонажів в галерею і всі описи. Також покажу вам родове дерево, яке в мене вийшло. Куди можна буде заглянути та подивитися, що я тут розповідаю, тому що я вже зараз маю повільне працювання, і це дуже, ну, реально великий масив даних. 300 персонажів уже оброблено, між ними налагоджені зв'язки, історії. Це максимально узгоджено до того таймлайну, який є в Sims. І я буду розповідати тільки те, що я зробила і придумала в цьому відео. І оскільки як такого відеоряду в мене до нього немає, я буду просто показувати мейк-овер тих сімів, які вже існують, показувати, я створюю нових сімів для свого челенджу. Але я не буду переказувати всю відому історію, їм краще вам подивитися самостійно, це дуже цікавий і дуже обширний матеріал, але він займатиме багато часу. Тож, я надіюсь, вам сподобається і приємного перегляду. Отже, почнемо з того, що першими сімами в генеалогічному дереві Ланграбі я вирішила зробити лорда Деметріуса Ландеграба та його сина Деціана Ландеграба. Вони представлені, як я вже сказала, в сім середньовіччі, і ними можна грати. Історія за ними стоїть така, що Деціан закохався в доньку пірата Клариси Дарктайт, місті Дарктайт, і вони втекли разом, а потім Клариса зловила і в'язнила Деціана, але відпустили його, бачивши, що між ним і місті є справжнє щире кохання. От, відповідно, я одружила місті Деціана і додала, що Деціана мати – це принцеса Корделія, якщо хто пам'ятає її, вона є в галереї. І також в Sims 4 є багато об'єктів, які названі там ліжко принцеси Корделії, ванна принцеси Корделії. От я просто вирішила, чому їх додати, тому що, по-перше, всякі лорди, принцеси, пірати – це плюс-мінус один таймлайн. І ви можете побачити відео і в моєму мейковері, що лорд Деметріус не дуже симпатично виглядає, а його син достатньо таки гарний, плюс якраз в ньому з'являються оці типові риси ланграбів. Такий вид обличчя, як у Малкольма, сина Ненсі, як у Джоні Зеста. І я вирішила, що найбуде. Тим бачу, що особисто мені принцеса Корделія з галереї здалася схожою на Деціана, хоча б тим, що у неї не широке обличчя, як у, на відміну від лорда цього Деметріуса. І також вона світла блондинка. Ну, вона блондинка. Далі я подумала, що їхньою дитиною має бути адмірал Джі Ланграб, який є. Отже, я взяла цього адмірала, одружила його на Анастасії Никто. Хоча цього офіційно немає, але я подумала, що нехай. В офіційній історії він намагався вкрасти рецепт нектара, який придумав предок Анастасії Жан. І намагався її вбити. Але я вирішила, що нехай, може вони одружаться, можливо, через шлюб він намагався отримати право на цей нектар, але Анастасія все розгадала, писала його нафіг. Але все ж таки вони якийсь час жили разом, і у них народився син Магнус Ланграб. Далі вони розлучилися, і він одружився на дівчині, я її назвала, це реальна героїня Sims 2, але вона тоді була малечою, і її звати, я назвала її Олабісі Тіані. Це темношкіра дівчина, і чому я взяла такого персонажку?
Тому що з історії Sims, з різних там франшиз, ніби як виходить, що адмірала Ландграба вбили місцеві жителі одного з островів, який він приїхав завойовувати. Я подумала, що це було прикольно включити, як він ніби зав'язав якийсь роман, стосунки з місцевою дівчиною, і, можливо, його, наприклад, через ці стосунки і вбили. Але в них народився син Грегорі Ланграб. Так. Тобто, що ми маємо? Адмірала є двоє синів від різних жінок. Що у нас відбувається далі? Магнус стає батьком. Вдома вже нам сімстри Керміта Ланграба. І зараз його от мейковер Керміта, його дружини Кітті, його сина Честера і дружини Честера Квінні ви можете бачити зараз на відео. Цих персонажів я скачала з галереї. Тут все, в принципі, зрозуміло, хто де чий родич. І у Честера і Квінні народжується донька Ненсі. Також у Магнуса є донька Вероніка Ланграб, до неї трошки пізніше. В іншого сина адмірала, в нього, як я вже сказала, син Грегорі. Він теж є реальним персонажем, але не можна, не персонажем, а точніше його згадують в грі Sims. І це просто вчитель, який отримав дуже великий спадок. Я вирішила, що це чудово пов'язується з їхньою історією, оскільки навіть якщо адмірал і був багатим, то, можливо, він не зміг передати свої гроші дітям, оскільки якби він приїхав на острів, його вбили, і, можливо, якби його дитина росла в абсолютній бідності і починала своє життя якби з самого початку. Також на те, що в адмірала небагато грошей, натякає його зв'язок з Анастасією Ніхто і спосіб украсти рецепт, наче він додав цей рецепт, як не для грошей. Ну і слава, можливо, теж, але все ж таки. Ми знаємо, що Ланграби відомі якраз тим, що в них дуже багато було коштів, і невідомо було, звідки вони взяли, що вони засновники там якого міста Плезентвю, по-моєму. Їх називають старими грошима, тобто, що вони заробили їх позначним способом, передають просто якби у спадок. Плюс більшість Ланграбів вони працюють в кар'єрі, в бізнес-кар'єрі. І про цього Грегорі говорять, що він свої гроші якби просто вони до нього не зрозуміло, звідки прийшли. І я вирішила, що це якби для нас загадка. Вони до нього прийшли, але він. Що він? Він собі окремо, Магнус з його частиною родини окремо. Далі у Грегорі народжується син Малкольм І, якого можна пам'ятати. Ну, він не був перший, він просто називався Малкольм Ланграб. Він в Сімстри був приводом в місті Роурін Хайтс, здається. І там єдина інформація про нього, що кохання всього його життя була Стелла Ліворно, художниця, чиї картини можна було знайти в Сімс в білдинг режимі. Режим будівництва. І між ним і наступними Малкольмами ніякого зв'язку немає, але є теорії, що він був батьком Малкольма II, які вже з'явилися в Сімзла. І, в принципі, я вирішила таки поєднати. Можливо, між ним був втрачений зв'язок, наприклад, там Малкольм помер і Стелла, там, не знаю, перевезла дітей в інше місто, або взагалі батьки померли і діти, не знаю, вирощувалися якимось іншим, чи ну, якимось чином. Про Малкольма І родина мало знає, і він навіть не включений в їхній родовід. Далі ми вже знаємо з історії Малкольма одружився з Меріон, в них народився син Малкольм III, який одружився з Маргарет, чиї батьки Блер Бакінгем і Вірджинія Бакінгем. Далі в них народився Малкольм IV, який є в Sims Open for Business. І з його історії ми знаємо, що його батьки померли під час пожежі, а жив він з бабусею і дусем. Так, і ще основна така риса Малкольма, з приводу якої виникає багато теорій, це те, що в Sims 2, якщо пам'ятаєте, було 4 тони шкіри. І у Малкольма був 3-й тон, хоча у всіх його родичів був 1-й тон.
І я не знаю, можливо, це просто проблема розробників, можливо, це так вони намагалися передати якусь засмагу, ніхто не знає, але, в принципі, це чудово лягає в теорію, що його, родичкою, прабабусею була темношкіра дівчина. Ми знаємо, що Ненсі, вона є ванграбом від народження, а Джофрі, згідно з опису, він ніби одружився з нею і взяв її прізвище. І ніхто не знає його так зване дівоче прізвище. Якщо врахувати, що Sims 3 відбувається приблизно, починається з 1950-х років, того, що я знайшла, то це десь 70-ті роки. І я собі подавала таку, такий всесвіт, що ванграби, вони, в принципі, патріархальна родина. І, як ми можемо бачити, до цього прізвища придавалося по чоловічій лінії, стандартно. Але ось тут у нас є така штука, що Ненсі раптом стає, по суті, очолює цю родину і далі передає у спадок кошти, там, умовно, бізнес, прізвище, як так сталося. Для цього в мене є декілька пояснень. По-перше, повернемось до того, що я розповідала, що у адмірала Ланграва був син Магнус, у нього був син Керміт, і виходить, вона або могла бути той, хто одружився з Лангравом, або дійсно мала прізвище Вероніка Ланграв. І я вирішила залишити їй це прізвище, я вирішила, що вона була теж жінкою, яка одружилася з чоловіком, який взяв її прізвище, і чоловіком Вероніки став Франсуа Ланграв. Його, до речі, немає ніде в статтях, я його знайшла в галереї. І я вирішила, що Вероніка була першою дівчиною, яка вирішила зберегти прізвище Ланграбів та передати його дітям. Але оскільки вона жила, оскільки це тітка Ненсі, вона жила трошки раніше за Ненсі. І ще в той період соціум не був готовий до таких радикальних ситуацій. І Вероніка, хоча і зберегла своє прізвище, і передала його дітям, і там навіть залишилися якісь спади, якісь кошти, вона не була допущена до сімейного бізнесу, як був допущений Честер, Керміт, і потім ми ще дійдемо до Малкольмів. І Вероніка відповідної частки не мала. І через те Честер і Квіні, вони боялися, що Ненсі теж не матиме цієї частки, і вони хотіли якось убезпечити, узаконити те, що Ненсі буде спадкоємицею Ланграві. Тут у мене було дві теорії. Ми знаємо, що Квіні вона померла молодою в пожежі. Я подумала, що можливо вона померла до того, як встигла спробувати народити хлопчика, спадкоємця. І тому Честер робив що завгодно, бо тільки цей титул дістався Ненсі. Я вже казала, існує гілка з Магнусом і існує гілка з Грегорі, у якого всі наслідки були Малкольм. І в період, коли Ненсі була підлітком, народився якраз Малкольм IV, це так, приблизно. І він тільки-тільки народився, і, можливо, Квіні, якщо вона там ще була жива, вона захотіла вбити цього Малкольма і його батьків, або вона вже померла, і цим займався Честер, там, наприклад, найняв якогось кілера. Ми знаємо, що в Sims вже є історії з замовленими вбивствами, та й не людського замовлення, просто вбивством. І він замовив підпал і вбив Маргарет і Малкольма, вони згоріли. Але Малкольм IV залишився живим. Я поясню це тим, що коли відбувалося вбивство, то або Честер, або можливо якийсь його особистий помічник. Що вони побачили, що хлопчик темношкірий, і подумали, що не хочуть брати гріха на душу і вбивати Малкольма IV, все-таки він якби дитина. І пояснили вони це тим, що він темношкірий, отже, скоріш за все, Маргарет зрадила Малкольму III і народила від іншого чоловіка, тому цей нащадок буде незаконним. І вони його вирішили зберегти. Але потім дідусь Малкольма IV, він заліз в архіви Ланграбів і дістав таку інформацію, що їхній пра-пра-пра, він зустрічався і мав стосунки з темношкірою дівчиною, і він такий, все законно, тому Малкольм буде
нашим спадкоємцям. Ну, і тоді Честеру нічого не залишилось, як